У того, хто не знає історії рідного краю та минулого, не може бути майбутнього. Саме під таким гаслом вже 16-й рік поспіль олімпійські чемпіонки Тетяна Самоленка, Тетяна Пророченко проводять всеукраїнський турнір з легкої атлетики. Кожної весни легкоатлетичний манеж «Запоріжсталь» під своїм дахом збирає талановиту молодь, яка знову і знову доводить, що у королеви спорту гарні перспективи на міжнародній арені. Хлопці та дівчата встановлюють нові рекорди, долають висоти та довгі дистанції. Краще за всіх це вдалося вихованцям з Дюшор Металург Юлії Семчишині, Євгену Терновському, Юлії Фенухіні, Тетяні Давиденко та представнику спортивного товариства «Колос» Віктору Кателевському. Ці спортсмени отримали золоті нагороди на дистанціях 60, 200 та 800 метрів. А ось головний приз Тетяни Пророченко на дистанції 400 метрів дістався Олені Марочці з «Колосу». А Юлія Абрамова стала володаркою трофею Тетяни Самоленко на дистанцію 1500 метрів. Пам'ятні нагороди меморіалу олімпійського чемпіона за стрибків у висоту Володимира Ященка заслуговано отримали Олександр Натикач з Дніпропетровська та вихованиця з Дюшор Металург Марія Фенько.